У найбільшій області країни найменша кількість вакцинованих. Головний санітарний лікар країни Віктор Ляшко просигналізував керівництву Одеської області про незадовільні темпи вакцинації від коронавірусу. Так, 25 березня щеплення зробили лише 330 нашим землякам. Це останнє місце в рейтингу областей за кількістю вакцинованих за добу. Наприклад, на Дніпропетровщині та Київщині цей показник становить 1380 громадян. В облдепартаменті охорони здоров'я пообіцяли, що з наступного тижня мобільні бригади більш активно будуть працювати за межами Одеси. Також чиновники закликали журналістів до співпраці. Наших колег просять насамперед проводити роз'яснювальну роботу з населенням, особливо коли йдеться про побічні ефекти вакцини. Зокрема, цього тижня найбільш резонансна подія пов'язана з цим – смерть жінки-військовослужбовця Ніни Наріжної на другий день після щеплення. Вода прокоментували цей трагічний випадок. Причина смерті військовослужбовці, яка померла у вівторок в Одеській області, це гостра серцево-судинна недостатність. Це офіційні висновки судмедекспертизи. У неї також встановлено атеросклеротичний кардіосклероз. Так, дійсно, за інформацією командування медичних сил, 21 березня жінка отримала щеплення проти COVID-19. Проти показань до введення вакцини, а саме алергії до будь-якого з компонентів препарату, у жінки не було. За згодою, слід відмітити, за згодою. Тому що військові у нас щотижнево від'їжджають до АТО. Ми це всі розуміємо. В той же день з цього ж флакону було ще 9 людей щеплено. Але в той же день тією ж бригадою було 120 щеплених. Це була роздільнянська бригада, яка працювала цілий день в місті Одеса, і було 120 щеплених.